У Дніпрі продовжують розчищати магістралі та пішохідні зони. Більш детально поговоримо про це з головним спеціалістом відділу Дніпровської міськради Антоном Андрієнком. Доброго дня, Антоне. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, які райони вже встигли розчистити, де зараз працює найбільше техніки? Снігопад розпочався о 6-й годині, тож починаючи з 6-ї вечора і до самого ранку вся спецтехніка працювала на вулицях міста, причому не тільки на вулицях, але й на трамвайних шляхах. У нас є ще снігоочисні трамваї, які займаються очисткою шляхів, тому можна сказати, що все місто вже знаходиться в нормальному робочому стані, коли всі дороги проїзні. В тому числі, в першу чергу, працювали, звичайно, на спусках, підйомах, на дорогах, які мають певний ухил. Наразі, звичайно, більше техніки працює на тротуарах, це мінітехніка, да? І певна кількість ще залишилася на дорогах, але, знову ж таки, ми очікуємо важкі погодні умови протягом цього тижня. І, наприклад, вчорашній снігопад зміниться сьогоднішнім людяним дощем, тож роботи буде достатньо. Скажіть, на які дороги техніка вийшла найперше? Можна сказати сміливо, що це і вулиця Космічна, яка у нас є найбільш проблемною, тому що там полюбляють їздити водії вантажівок, і з такою ж проблемою вона завжди зіштовхується проспект Івана Мазепи, плюс всі мости. Тому в першу чергу, звичайно, працюємо на таких об'єктах. Скажіть, чи розчищають дороги у дворах та у спальних районах? Яка зараз ситуація? З самого раночку на роботу вийшло більше 1000 двірників і 16 одиниць мінітехніки, там міні-трактори, які займаються розчисткою. І з самого ранку вже там 98 тонн протижеледних засобів вони своїми руками розсипали, аби люди могли досить комфортно вийти зі свого будинку і дійти до зупинки громадського транспорту або до магазину. Чи вистачає посипкового матеріалу та скільки вже використали? Посипковий матеріал ми закупили в більш ніж достатній кількості, 32 тисячі тонн. Якщо мова йде там про сьогоднішній день, то ми використали 3300 тонн. Якщо мова йде там про вчорашній, це там було трошечки більше 2000 тонн. Весь посипочний матеріал у нас, за нашими розрахунками, вистачить до кінця зими. Наразі дуже великі затори. Коли планують розчистити саме дороги і більше напір зробити на проїзні дороги? Техніка продовжує працювати, ми продовжуємо працювати. Більше того, скажу, не тільки заторів це стосується. У нас з самого ранку ще на дороги вийшли так звані дорожники, які прибирають дороги. Сьогодні тільки вони прибирали не сміття з урн з самого ранку, а розчищали пішохідні переходи на світлофорних об'єктах і просто пішохідні переходи, або люди могли перейти вулиці з одного на інший бік. Це також гарна практика. Коли розчистять старий міст, адже там найбільше зараз снігу та заторів? Там проблема в тому, що він дуже вузький. І через це, коли працює спецтехніка, сніг же зчищається в сторону. І там і так вузький проїзд, тому там досить уповільнений рух. Я думаю, що цей процес також там протягом дня сьогодні буде повністю влаштовано. Скажіть, будь ласка, синоптики знову обіцяють то тепло, то холод. Да. Чи впливатиме така погода на роботу комунальників? Працюють КП «Гідроспоруди», які протягом року всього очищають зливові каналізації. У людей часто виникали питання, а нащо це робити взимку? А от вам і відповідь, тому що коли цей все сніг почне таяти, причому дуже сильно, враховуючи те, що буде сильний перепад температури там до плюс 5, плюс 10 навіть синоптики обіцяють, то це все перетвориться у воду. І саме тому взимку нам потрібна зливова каналізація, яка буде відводити цю воду з вулиць нашого міста. Дякую, що завітали до нашої студії. Про ліквідацію наслідків негоди у Дніпрі говорили з головним спеціалістом відділу Дніпровської міськради Антоном Андрієнком.